Культурне єднання перш за все, переконані учасники Лемківського фестивалю, що відбувся цього вікенду у курортному містечку Криниця, що у Польщі. На вже шостий по рахунку фест з'їхалися представники русинської культури з різних країн. Як фестивалили у Криниці в спецматеріалі нашої знімальної групи, що повернулася з Польщі. Цей поляк із задоволенням грає для усіх, хто приїжджає у курортне містечко Криниця. Втім, цього вікенду він був не єдиним у цьому місті, ким захоплювалися слухачі, адже сюди приїхали русини. До відомого польського курорту Криниця вони вже вшосте з'їхалися на бієнале – Лемківський фестиваль, який тут проводять кожні 2 роки. Окрім власне ансамблю із Закарпаття, сюди приїхали гості із Словаччини, Угорщини, Сербії, Польщі та навіть зі Сполучених Штатів Америки. Відкрили фестиваль урочисто біля пам'ятника відомому художнику Нікіфору, який розташований у центрі містечка. У дні проведення фестивалю у повітрі витав лемківський дух. Звідусіль було чути русинські співанки та переспіви. Ансамбль «Червена ружа» – перший на фестивалі у такому складі. Та досвід виконання народних пісень вимірюється десятиліттями. Наші пісні люблять майже в цілому світі. Так як нас приймала тут публіка, ми майже вдома такі оплески ніколи не чуємо. Дуже багато із нами спілкується із Сербії, із Канади, із Америки людей, із Чехії, Словакії, з Угорщини. Ми раді, що зустрілися, бо ми не перший раз вже на такому бієнале. Це вже 3-я поїздка у мене в Польщу. І я дуже рада, що нас нормально приймали. Я би сказала, нормально з шумом, файно. Закарпатських виконавець зал сприйняв на ура. Хітову русинську співанку «Червена ружа» співали всі. Ми дуже здивовані, що ми співали на сцені, а у залі половина зала повторяли всі пісні. Ми були і в Словакії, дуже часто їздимо якраз у плані фольклорного мистецтва. Представляємо як діточок, так і дорослі колективи із словацькими народними піснями, із нашими русинськими піснями, закарпатськими піснями. Скрізь нас дуже гарно сприймають, але те, що ми сьогодні відчули на собі, то було неперевершено. Не меншу увагу глядачів привернув і колектив із Словаччини «Барвінок», художній керівник якого на сцені випромінював позитив. Ми тут у Криниці раді бувати. Нам подобаються такі фестивалі у Польщі. Тим більше, що ми знаходимося недалеко від польського кордону і нам близько доїжджати. У рамках фестивалю відбулася і Світова рада русинів. На ній обговорювали становище русинів у різних країнах. Закладали перспективи співпраці на наступні роки. Культурні фестивалі та різноманітні культурні акції зближують нас, щоб ми були заодно і щоб ми краще один одного пізнавали. Кожен колектив, який хотів презентувати себе чи піснями, чи фотографіями, або картинами, книжками чи іншими новинками, мали змогу зробити це якнайкраще. Як не дивно, але одна з найчисленніших громад русинів мешкає у Сполучених Штатах Америки, у Піттсбургу. Джон Рігетті, родом з Перечинщини, зараз проживає у США. Активно фінансує і підтримує розвиток русинської творчості. Нещодавно ми відкрили Народний культурний русинський центр, який пропагує і демонструє етнографічні традиції, мистецтво, народну творчість. Лемківський фестиваль зібрав більше 200 учасників. Культурне різноманіття та обмін досвідом зблизив всіх, кого зараз роз'єднують кордони. Русини-активісти проводять свої фестивалі, наприклад, багато фестивалів і багато таких акцій проводиться в Мадярській республіці, в Словацькій республіці. На даний час ця присутність на цьому фестивалі зв'язана з тим, що ми маємо досить давні і тісні зв'язки із русинами всіх країн. Це місто Криниця є, можна повісти, серцем лемків, і вони досить так гордо признають, що це те місто, яке достойне для проведення подібних фестивалів. Насичені культурними подіями дні фестивалю промайнули дуже швидко. У Криниці знову грає лише вуличний музикант, а русинські співанки звучатимуть тут знову лише через 2 роки, коли відбудеться вже 7-й бієнале.